О 14-й годині біля Ленінського районного суду Запоріжжя зібралися волонтери та кілька запоріжців, яких не залишила байдужими доля травмованої тварини. За 40 хвилин розпочалося засідання. Обвинувачений на нього не з'явився. Через це прокурор подав клопотання головуючому суді з проханням розшукати його. Клопотання обґрунтоване тим, що Кривошей Володимир Володимирович ще з моменту надходження обвинувального акту до суду жодного разу не з'явився. Останнього разу все ж таки з'явився до початку ухвали суду. Захисниця обвинуваченого Інга Кадуліна заперечувала у задоволенні цього клопотання. Шановний суд, за даних обставин вважає можливим просити суд не оголошувати в розшук, а застосувати примусовий привід. Після розшуку все ж таки він був у нас у засіданні, і після цього вже на наступне засідання не прийшов. Після засідання у дорадчій кімнаті суддя ухвалив рішення призупинити судовий процес до розшуку обвинуваченого. Клопотання прокурора та думку захисника судді, що висновку. Клопотання прокурора задовольнити і оголосити у розшук обвинувачуваного. Розшук обвинувачуваного, організація виконання його доручається слідчому та прокурору. Виконання ухвали доручити Дніпровському відділу поліції ГУНП в Запорізькій області. Після засідання суду прокурор та адвокатка обвинуваченого від коментарів відмовилися. Волонтерка Вікторія Скільсара, яка опікувалася травмованою собакою, розповіла журналістам Суспільного про її смерть. Нагадаємо, цьогоріч 18 липня на вулиці Дудикіна житель однієї з квартир виконав із вікна першого поверху собаку породи такса. На місце події прибули працівники поліції і відвезли тяжко травмовану тварину з ознаками виснаження до приватної ветеринарної клініки. Забрала я його 21 числа. Забрала я його 21 числа в жахливому стані. Собака важив 4 кілограми і 200 грамів. Був зневоднений. У нього була психологічна травма. Собака дуже хотів жити. Було дуже важко з ним. Організм тяжко запускався. Він був сліпим та глухим. Я крапельниці йому робила вручну. Той догляд в лапках, який йому забезпечили колишні власники, все ж дав про себе знати, якби ми не намагалися його відновити. Все-таки вік, і Філя помер 1 жовтня. Шкода, що він не дочекався суду. До цієї новини ми готувались. Вже було понятно, що ця людина, скажімо так, буде ховатись від нас. Допомагали грошима. В Запоріжжі таксятники наші допомагали дуже. Не одна тисяча гривень була переведена на його лікування. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.